У воєнний час мистецтво і культура особливо підживлюють дух, надихають, а також утверджують і популяризують українське. Тячівський будинок культури впевнено тримає мистецький стрій, постійно підтверджуючи, що ми не лише сильна, а й талановита нація. Культура відіграє дуже важливу роль у соціальній згуртованості нашої громади. Ми тісно співпрацюємо з усіма закладами, комунальними закладами, як освіти, так і культури, так і спорту, які здійснюють діяльність у нас у місті, у нас в громаді. Зокрема, в нашому даному закладі, який трошки поміняв свій облік, завдяки тому, що на базі нього працює дуже багато комунальних закладів. Створення умов для розвитку творчих здібностей дітей за допомогою залучення їх до засвоєння певних знань і практичних умінь у сфері мистецтва – головна мета Тячівського будинку культури. Керівництво закладу бере участь у різних грантових проєктах з метою покращити технічне оснащення. Дитяча бібліотека, на базі неї є ресурсна кімната, яка була у нас створена за підтримки Міжнародного фонду «Людина в біді» Словацької Республіки. У нас молодіжний хаб здійснює діяльність. Рік тому відкрився за підтримки Міжнародний фонд охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат» «Ніка». За підтримки був відкритий молодіжний хаб. І цього року, буквально два тижні тому, ми відкрили чудовий інтеграційно-ресурсний центр. За підтримки Міжнародного фонду з охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат-Ніка», Тячівської міської ради та фінансування агентства з ООН у підтримку біженців України. На базі цього центру є і коворкінг-центр, тут є і актова зала, зала засідань, гімнастична зала, танцювальна зала, є кімната матері та дитини. Тут працюють з різними верствами населення, дітьми від 3 років та молоддю. На базі закладу діє чимало творчих гуртків. У нас дітки займаються і тут, в кабінеті гурткової роботи, і ми працюємо також на базах шкіл. Діти займаються з задоволенням, дуже прагнуть один з перед одного, прагнуть, щоб найкраще зробити, а ще саме більше задоволення, коли роблять і показують батькам свої твори, свої вироби, це взагалі, тому що батьки нас підтримують. Вихованці закладу вишивають, малюють, танцюють, виконують народні пісні, проводять публічні та просвітницькі заходи, розуміючи, як важливо сьогодні підтримувати людей, при цьому сприяти розвитку українського культурного та духовного життя. Діяльність нашого центру спрямована на збереження, популяризацію наших народних традицій і звичаїв. І також ми працюємо над організацією культурного дозвілля населення, сплановуємо заходи, щоб задовольнити різні вікові групи, які відвідують наш заклад. Це починаючи від діточок і дорослих, і старшого віку відвідувачів. Саме об'єднаність, стійкість, згуртованість і виконання кожен своїх обов'язків є ваговим внеском в перемогу над ворогом, каже пані Лариса. Хореографія, акторська майстерність і буквально і найбільше ми приділяємо увагу це національно-патріотичному вихованню, проводимо конференції. От буквально нещодавно була гра «Відун» із військово-патріотичної гри «Джура» і готуємося у квітні провести територіальний етап з української гри «Джура». Надалі керівництво Тячівського будинку культури планує активно працювати над розвитком і розширенням простору, де кожен може знайти заняття для себе. Адже зараз, як ніколи, важливо популяризувати культуру нашого рідного краю.